Те, що має знати кожен. Але не кожен знаходить на це час. Основи та кмедо. За майже півтора року війни в Україні можна по пальцях перерахувати тих, хто знає, як зупинити кров, затампонувати рану чи накласти турнікет. Інструктори Криворізького центру тактичної медицини на практиці роз'яснюють ази спасіння. Ці знання актуальні за будь-якої погоди. І на вагу золота завжди. Максимально зберегти життя собі та ближньому. Це головна задача цих людей. Пані Наталя та Яна – інструктори з основ тактичної медицини. Зараз ми проводимо тампонування поранень. Тампонуємо ми шию, пах, випах. Це ділянки тіла, які дають масивні кровотечі. За студентів сьогодні школярі. За легендою відпрацьовують осколкове поранення. Потрібно затампонувати так, щоб рану аж начебто розпирало. Якщо ми тампонуємо гемостатиком, тиск на рану ми витримуємо 3-5 хвилин. Якщо це в нас звичайний бинт, тканина, матеріал, ми витримуємо тиск від 10 хвилин. Курс основ такмедо ділиться на 3 етапи за алгоритмом кров, легені, серце. Спершу шукають масивну кровотечу. Починаємо ми завжди із шиї. Потер, похлопав. Для чого це ми робимо? Якщо це чорні рукавички, наприклад, ми крові не побачимо. Ну, потерли, похлопали, кров липка, ми її відчуємо. І якщо це те сутінки або темний час, або задимленість, потерли, похлопали, кров липка, ми її відчуємо. При зупинці кровотечі на вагу кожна секунда. Зволікати часу немає, кажуть інструктори. На зупинку кровотечі в нас є для самодопомоги, це мінімум, максимум, 20-30 секунд. Тому що людина при втраті 1,5 літра крові і більше може втратити свідомість і загинути. Курси безкоштовні, кажуть у центрі. Відвідують їх і військові, і цивільні. Всі, хто хоче опанувати навички, які рятують життя. Я сама з Херсонської області, переселенка, то я знаю, що це таке, коли кругом обстріли і боїшся і за себе, і за ближніх, і за неближніх чужих людей. Щоб люди могли зорієнтуватися, поки діждатись, наприклад, швидку, що можна якісь навички елементарні мати для того, щоб врятувати життя і діждатися ту швидку допомогу. Від теорії до практики почути на собі відпрацьовують новачки в медицині. Ви, як вважаєте, з навичками, які отримали сьогодні, вже змогли врятувати когось? Гадаю, що так. Я збираюся йти на медика. У мене багато хто закінчив медицинській сім'ї, то якось я так подумала, що було б непогано, якби продовжити. Інструктори кажуть, одного заняття послухати вкрай замало. Ці вміння треба відпрацьовувати регулярно, аби в будь-яку хвилину знати, що робити. Для мене сьогодні було нове накладання турникетів. Я ніколи не думала, що треба настільки міцно затинати, що не думала, що це так боляче, навіть відчула на собі. Дуже щільно. І що треба тільки 2 години. І якщо правильно наклали, значить ми не повинні відчувати пульс. А в максимально наближених до поля бою умовах відпрацювати алгоритм дій можна на полігоні під відкритим небом у справжньому окопі. Одне діло в приміщенні це робити, так при світі лампи накалювання або світодіодної. А інше в окопі, в бліндажі, в якихось незручних позиціях, в червоній зоні, прикриваючись тим же пораненим, на землі – це геть інше. Опанувати курси з такмеду може будь-хто. Вони безкоштовні. Знайти сторінку навчального центру можна у Фейсбук. Посилання на ваших екранах. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».